значит, получив письмо, я адвокат, я получив письмо, правозахисник, отримав листа з погрозливого характеру. Це, я пов'язую це з моєю правозахисною діяльністю з приводу штрафмайданчиків. Ось, оскільки у нас вже було таке, що обстріляли автомобіль моєї дружини, адвоката, яка скаржилася на незаконні дії начальника ОДІ міста Києва Курінова Анатолія Володимировича та його заступника Панасенка, відповідно, ми отримали те, що обстріляли автомобіль, і його автомобіль пограбували її. Значить, на сьогоднішній день, після судів, які відбулися в Святошинському районному суді, я отримав такого листа погрозливого характеру. Ну, так я хочу цим недоумкам повідомити офіційно, що я їх не боюся, і обов'язково з кожним розберуся, хто через корупційні схеми в органах міліції, в даному випадку в органах УДАІ міста Києва, разом з бандитами відбирають гроші у мешканців міста Києва, звичайних пересічних громадян. Ти зараз пишеш заявлення про преступлення? Ні, я прошу вилучити цей заяву, він зараз складає, вже допитують мене як потерпілого. Тільки що поїхали працівники міліції, яких я викликав з приводу листа отриманого, в якому знаходились погрози на мою адресу і на адресу моєї родини. Я хочу сказати, що зі змісту даного листа видно, що цей лист, напевно, готували працівники міліції для того, аби мене залякати як правозахисника, як адвоката, який захищає права та законні інтереси журналістів дорожнього контролю. Я хочу повідомити, що в такий спосіб їм не вдасться мене залякати, да і в будь-який спосіб вони мене не залякають, так як і не можуть залякати жодного активіста дорожнього контролю, жодного журналіста дорожнього контролю, який чесно виконує свої обов'язки. Так ось, особисто для працівників міліції. Значить, ви нас не залякаєте, ви не залякаєте мене як правозахисника, ви не залякаєте жодного журналіста дорожнього контролю. І в даному випадку я спеціально викликав працівників міліції, щоб вони зафіксували цей факт, оформили його належним чином. Вони, до речі, вилучили в пакет цього листа, щоб вони надали відповідно правової оцінки діям, встановили цих осіб, які мені погрожують. Напевно. А якщо це дійсно є якісь, так би мовити, підстави вважати, що це дійсно погрози, що це дійсно має місце бути відносно, ці погрози мають місце бути відносно мене як правозахисника, як адвоката і відповідно члени моєї родини, то нехай розбираються, нехай встановлюють особи і нададуть відповідну правову оцінку. Ось. І особисто для цих ментів, перевертнів, хочу повідомити, що ви знаєте, що ви міняєтесь, ви йдете, завтра вас не буде, завтра про вас навіть історія не згадає. Але український народ, правозахисники, активісти дорожнього контролю, сам дорожній контроль, він жив, є і буде жити, буде працювати, журналісти будуть працювати дорожнього контролю, і ви їх жодним чином не залякаєте.